Ремонт дороги Велок-Велика Купання стартував ще у 2018 році. У наших інформаційних випусках ми розповідали про перший етап – укладку 6-сантиметрового покриття. Проте тоді на цьому й зупинилися. Зі слів виконавців робіт, коштів для повного завершення не вистачило. Однак наразі фінансування відновили. До цього було зроблено основу і вирівнюючий шар з асфальтобетону. Зараз ми вкладаємо верхній шар покриття дорожнього одягу. По сантиметрах верхній шар складається з 5 сантиметрів щебено-20 асфальтобетону. Щебенево-мастичного асфальтобетону. Загальна протяжність автошляху, який підлягає ремонту, приблизно 28 кілометрів. Якщо перебоїв з фінансуванням та доставкою матеріалів не буде, максимум за місяць роботи мають завершити. Наразі плануємо 1,5-2 кілометри в день проходить. Всі роботи плануємо завершити. Все залежить від поставки матеріалів. Щодо фінансування, згідно з інформацією, яку опублікував нардеп від 73-го виборчого округу Владислав Поляк, Кабінет міністрів України оприлюднив постанову номер 36, в якій йшлося про те, що на ремонт дороги М-23 та Т-07-19 передбачено 65 та 90 мільйонів гривень відповідно, а тому варто сподіватися, ніяких затримок бути немає. Додамо, що саме ця фірма кілька днів перед цим завершила ремонтні роботи в селищі Вилок, про які ми вже інформували. Я на цій дорозі прожив 30 років, тут і мої батьки на даний час живуть. Тут за 30 років я можу полічити на руці, скільки, який тут ремонт проходив. Взагалі, якщо брати, ніякий ремонт не пройшов. Ми в прошлому році звернулися до Поляка Владислава. І за лічені місяці тут проведено ідеальний капітальний ремонт. У протяжністю приблизно десь 1,5 кілометра. Спільне в цих доріг і те, що всі ці траси піддаються шаленому навантаженню великовагового транспорту. Дорога потерпає, на жаль, від важкого транспорту. Тут дуже велика кількість камйонів днями їздять в сторону Дякова. Погодні умови теж. Ну, слава Богу, дорога вже готова. Тож дорога у Вилку відремонтована в процесі відновлення М-23 на черзі Т-07-19 між Виноградовом та Оноком.